Слава Ісусу Христу! Наближається свято Успіння Пресвятої Богородиці. Я вітаю всіх братів і сестри з цим святом. Свято Успіння – це незвичайне свято. Якщо дивитися на нього з точки зору звичайної людської, то в цей день ми якби святкуємо смерть Пресвятої Богородиці. Цей день, коли вона померла. Але ми її святкуємо. Чому ми її святкуємо? Святкуємо тому, що смерть її не втримала. Смерть не змогла її втримати, тому що Пресвята Богородиця, вона народила нам начальника життя Ісуса Христа. І от в день Успіння Пресвятої Богородиці, навіть ми називаємо це не просто смерть, а Успіння. І святий Іоанн Златоуст говорить про те, що не просто вона перемагає смерть, вона перемагає навіть саме ім'я смерті. І замість смерті ми говоримо Успіння. Вона на короткий час заснула, а потім була воскрешена Господом і була вознесена на небеса. Коли Пресвята Богородиця померла в Єрусалимі, її перед тим, згідно церковного передання, сповістив ангел про те, що вона помре, і так само, як під час благовіщення, їй приніс гілку з раю. І вона знала день своєї смерті, всі апостоли в цей день з різних країв землі були принесені ангелами до Єрусалима. І ось коли її ховали, було дуже багато чудес відбувалося, але справа навіть не в чудесах. Справа в тій радості, з якою вона відходила до Бога. І ми сьогодні, віруючі християни, ми повинні правильно ставитися до смерті. Цьому нас навчається свято. Смерть для нас, як казав апостол Павло, смерть – це є придбання. І ми, момент нашої смерті, ми його не маємо боятися, тому що смерть – це момент, коли ми з'єднаємо з Господом нашим Ісусом Христом. Людина невіруюча боїться смерті. Але чому людина невіруюча боїться смерті своєї? Тому що людину, по-перше, страшить те, що невідоме, і, по-друге, той гріх, який ми творимо, він в нас сидить і в нас породжує цей страх. У Бога страху нема. У Бога нема смерті. І тому, святкуючи це свято Успіння Пресвятої Богородиці, будемо благати Бога, щоб радість, ту, яку Він дарував і Пресвятій Богородиці, і про яку вона молиться за нас, щоб вона була разом з усіма нами. Свято вас, браті і сестри. Спаси Господи. Какого числа? 28-го. Приложайте в храм. В цей день у нас служба в нашому Свято-Миколаївському храмі о 9-й годині почнеться, 28-го числа, о 9-й годині Божественна літургія, і о 10-й годині у нас Свято-Успенський кафедральний собор, там також буде соборна архієрейська літургія о 10-й годині в Свято-Успенському соборі. Дякую.